Напередодні Дня захисника Вітчизни у Великій залі Нахімовської райдержадміністрації відбулися урочисті заходи, присвячені цьому святу. Керівництво влади та ветеранські організації району вітали ветеранів Великої Вітчизняної війни та Збройних сил з їх професійним святом. Такі святкові зустрічі вже давно стали традиційними, а тому завжди відбуваються у дружній теплій атмосфері. Як це відбувалося, бачила Алла Харівська. У райдержадміністрації зібралися ветерани війни, збройних сил, воїни-інтернаціоналісти та учасники бойових дій. Всі ті, хто з честю виконував і виконує свій борг захисту своєї батьківщини. Вже декілька років поспіль в Україні 23 лютого відзначається День захисника Вітчизни, колишнє свято радянської армії та військово-морського флоту. Звичайно, в цей день ми згадуємо тих, хто уроки Великої Вітчизняної війни без вагань і роздумів жертвував своїм життям заради волі і миру батьківщини, а ще вшановуємо усіх, хто присвятив себе армейской и флотской службе. Здесь в этом зале собрались, я считаю, лучшие люди района, заслуженные люди района, чей жизненный путь является примером для подрастающего поколения. Вы являетесь носителями исторической памяти. И то молодое поколение, которое растет сейчас, оно должно воспитываться в лучших традициях, в традициях любви к своей родине. Необхідності захищати цю родину. Дуже мало залишилося серед нас живих свідків подій того часу, і тим важливіше все, що вони згадують, кожен раз переживаючи заново. Імена загиблих воїнів викарбувані в людських серцях, а наша пам'ять завжди зберігатиме ці події. Та залишається все ж таки надія, що страхіття війни більше ніколи не повторяться, а наші чоловіки здобуватимуть бойовий досвід тільки під час навчань.